Це звалище, яке було на той момент, вже в 1976 році, була дуже гостра нарада в мерії, тоді була міська рада, міськвиконком називалась, з приводу того, що воно вже вичерпало свої потужності, свої можливості, то, що в нього закладалось в 1946 році на початковому етапі, і терміново потрібно якесь рішення приймати. І рішення були. Були два варіанти, які до сих пір жодне з них не виконано. Я би бачив вирішення цього питання в тому, щоб на обласному рівні місцеве самоврядування у вигляді обласної ради, обласна адміністрація, щоб обдумали, яким чином скопірувати кошти і зробити 2-3 пункти в нашій області, де є залізниця, де є санітарна зона відповідна, там поставити переробку і зібрати зі всієї області ці відходи і там переробляти, а не кожен містечковий якийсь варіант свій буде придумуватись, тоді частина все одно області залишиться без вирішення цієї проблеми.